Шлях гідності Дніпропетровщина – форпост захисту прав людини. Форум під такою назвою організували у Дніпрі. На ньому зібралося приблизно 120 учасників, зокрема ветерани війни, громадські активісти та освітяни. В даний час навіть до ветеранів права наші сильно забирають. Надію, що сьогодні буде якийсь прогрес, та ми будемо на крок вперед від цього. Наша задача сьогодні – послухати владу, які в неї є проблеми, що вони хочуть від нас, від громадськості. Ми надаємо нашій області, наші колеги-правозахисники, юридичну допомогу, психологічну, гуманітарну і багато ще інших питань вирішуємо. Усіх охочих об'єднали на форумі, аби представити щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. Він же звернувся до учасників з екрану. Впродовж 2023 року наша інституція приділяла багато уваги захисту прав військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Ми беремо участь у обмінах військовополоненими. Я особисто проводжу зустрічі з родинами військовополонених та цивільних заручників. За минулий рік до уповноваженого надійшло понад 95 тисяч звернень з усієї країни. Більш ніж 8,5 тисяч з них саме з Дніпропетровщини. Тож такий форум для області актуальний, каже представник омбудсмана. Для нас будь-яка людина, яка знаходиться на території Дніпропетровської області, на території України, для омбудсмана України, це та є людина, права якої ми захищаємо. Наша діяльність направлена саме на те, не для того, щоб поговорити, а для того, щоб визначити шляхи і разом, гуртом об'єднавшись, їх виправляти. На форумі були жваві дискусії стосовно військовослужбовців, дітей, ветеранів війни та кожного, чиї права за час повномасштабного вторгнення були якось порушені. Учасники кажуть, лише діалог – правильний шлях, аби надалі розв'язати всі проблеми. Аміна Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».